Зараз до ефіру приєднується керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю вас. Давайте розпочнемо із звільнення Старомайорського. Фактично, таким чином, Збройні сили України пройшли першу лінію оборони росіян на цьому напрямку і скоро опиняться перед другою. А що ми там можемо очікувати? Який там буде супротив? Ну, супротив буде. Це очевидно, тому що ми бачимо, що попри великі втрати сили засобів, попри великі втрати техніки, артилерії, ворог спротив насправді демонструє на великому рівні, на серйозному рівні, і до цього треба бути готовим, і наші сили до цього, зрештою, готові. Тобто характер бойових дій, зокрема на Бердянському напрямку, де і знаходиться звільнений населений пункт Старомайорське, характерні тим, що фактично ледь не кожен населений пункт, ледь не кожне село перетворюється в своєрідний укріпрайон ворога. Нехай десь більше, нехай менше, але це укріпрайони навіть з мережею ходів. Треба розуміти, наскільки вони там окопували ці свої позиції. І це все проходиться з досить серйозними боями, ціною надзусиль великих. І тому все проходиться настільки ретельно і потребує більше часу. Далі за Старомайорським є перспективний напрямок, це безпосередньо по прямій на населений пункт Завітне Бажання і Старомлинівку. І я думаю, що за них так само будуть жорсткі бої, вони будуть непрості, скоріш за все, але результатом має стати звільнення Старомлинівки. Як тільки нашим силам вдасться це зробити, це відкриє перспективи для встановлення вогневого контролю далі за окупантом, за його позиціями, тому що там є висоти відповідні якраз цьому населеному пункті, і це відкриває подальше просування аж до Маріуполя. Але, звичайно, що до того треба бути готовими, що ще оборонні рубежі ворога потрібно пройти. Попри втрати, вони продовжують чинити спротив. Якщо перша лінія оборони – це суцільні міни і, звісно, що інженерні спорудження певні, то друга лінія, чим вона принципово відрізняється за своєю логікою від першої? Чи це така сама просто на дальшій дистанції? Вона приблизно схожа. Ну, наприклад, якщо ми беремо населені пункти, то очевидно, що зараз так само. От я вам приведу приклади. Як правило, ворог знаходить адмінбудівлі, ну, які в селах найбільші будівлі, які можна використати, або приміщення, які використовувалися там селищна рада чи інші для територіальної громади, або школи, де вони є, або інші приміщення. Вони їх перетворюють в такі укріплені будівлі, фактично штаби. Далі вони концентрують і мінують вулиці, основні підступи, шляхи. Далі вони роблять мережу окопів, яких роблять відповідні засідки. Ці окопи з'єднуються під собою іноді фактично через підвали, там, приміщення і так далі. І відповідно ось таким чином плюс використовують важку техніку. Я думаю, що приблизно така ситуація буде і далі. А Старомлинівка, можливо, навіть і не міни, і не стільки міни, скільки ворог буде використовувати, намагатись використати висоти, які він там контролює зараз, з метою нанесення артилерійських ударів. Тому вже зараз наші сили на цьому напрямку ведуть контрбатарейну боротьбу і мають успіхи якраз по тому, щоб вражати артилерію противника, тому що це так само загроза для нас. Ну, от, власне кажучи, те, з чим, я думаю, доведеться ще зіткнутися на цьому напрямку. 29 липня Збройні сили вразили Чонгарський міст уже вдруге, і є підтвердження цього факту, є супутникові знімки, на яких видно масштаби руйнувань. А наскільки це погіршує ворогові логістику? Тому що після попереднього удару по Чонгарському мосту, ну, наче відносно швидко вони його полагодили. Вони навіть не те, що його полагодили одразу, вони просто почали застосовувати понтонні переправи, але й лагодити також. Особливість зараз в тому, що це залізнична гілка, а залізниця все ж таки це основний шлях забезпечення угруповання ворога з Криму, окупованого далі на південь, на Мелітополь, зокрема, і звичайно, що це втрата. Вона досить серйозна для окупанта, і зараз перед ними буде стояти виклик переорієнтовувати логістичні шляхи. На сьогоднішній день треба розуміти, що критичного стану для логістики ворога ще не настало. У них є альтернативні шляхи забезпечення. Так, їм важче, так, це додаткові навантаження, так, проблематично, але вони є.
І плюс вони намагаються з Криму завозити альтернативними шляхами, наскільки це на сьогоднішній день можливо. Це створює додаткові складнощі, бо час, бо вони роблять гак і так далі, і так далі. Але все ж таки це є. Але наші сили продовжують роботу. Я думаю, продовжують по тому, щоб знищувати якомога більше логістичних шляхів сполучень ворога для того, аби блокувати підвезення снарядів, боєприпасів і таким чином зменшувати можливість для його подальшого спротиву. Виглядає так, що зараз це одна із ключових наших ліній дії, так? Руйнування логістичних шляхів, вибивання тилів, командних пунктів, схронів із зброєю ворога. Тому результати, сподіваємося, скоро побачимо на полі бою. Дякую вам за вашу думку. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.